основному закарпатське. На столі тканина, ножиці, трафарет із зображенням котика, клей, а ще гудзики та інші деталі для декору. Маленькі гості Ужгородського замку уважно слухають завдання та приступають до роботи. Я сьогодні робила котика. Майстер-клас із виготовлення іграшкових котиків для дітвори організували працівники краєзнавчого музею. Таким чином вирішили відсвяткувати Всесвітній день кота. 8 серпня з 2002 року відзначають Всесвітній день кішечок. Захід організують різні заходи, якраз з метою, щоб привернути увагу до безпритульних кішок, яких, на жаль, дуже багато і збільшується з кожним роком. Поки діти майстрували, працівники музею розповідали їм історії про кішок, зокрема, про диких представників із родини котячих, як живуть в лісах та чому зникає їх популяція. Згодом діти відправилися на екскурсію, де на власні очі побачили експонати диких кішок. В лісових котів одинакові окраси, і вони набагато більше, чим домашні коти. А згодом малеча відправилася Ужгородським замком у пошуках дикого кота. Де заховані у нас котики? 1, 2, 3. Ура, ви мене знайшли. Я єдиний кіт лісовий в Ужгородському замку. Подивіться на мене уважно і порівняйте мене з своїм домашнім котиком. Цілий квест з пошуку котиків захопив не тільки малечу, а й їх батьків. Дуже подобається дітям і багато цікавої інформації. І дитині дуже сподобався квест і захід в цілому. Свято кота у всьому світі почали відзначати ще у 2002 році. Різні дійства по всьому світу у цей день організовують для привернення уваги до проблем безпритульних котів.